О 5-й годині сьогодні виїхали дві бригади комунального підприємства «Електротранс» або присипати зупинки громадського транспорту. Саме це підприємство відповідає за їх розчистку. Про це розповів директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, вони обслуговують 124 зупинки, на кожній є спеціальний ящик, в якому знаходиться піщано-соляна суміш. Нею також можуть користуватися і двірники. Всього за зимовий період витратили 8 тонн піщано-соляної суміші та півтонни солі. Ми обстежуємо попередньо, тобто вночі люди виїхали і обстежили ділянки, обстежили зупинки, і тому о 5-й годині вже виїхали бригади. В залежності від того, який покрив, якщо дуже багато льоду, то ми, звичайно, стараємося більше солі дати. А якщо там не дуже багато велике покриття льодяне, то ми, звичайно, посипаємо піщано-соляною сумішю. З 16:30 минулої доби і дотепер присипають дороги та тротуари від ожеледиці у місті. Задіяні усі наявні 17 одиниць спеціальної техніки. Від початку снігопаду для присипки доріг та тротуарів використали 190 тонн солі та 40 тонн суміші. Про це каже начальник дільниці по отриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк. Посипку доріг контролюють в онлайн-режимі у спеціальній програмі, додає чиновник. У нас всі машини обладнані GPS-навігаторами і маємо відповідну історію в програмі, де можемо спостерігати як в онлайн і дивитися історію руху кожного автомобіля по основним магістралям міста, дорогам міста, а також міжпортальним дорогам. У звичайному режимі, не дивлячись на ожеледицю, відбувається сьогодні прийом у Хмельницькому міському травмпункті. Про це каже завідуючий закладом Руслан Колєсніков. Говорить, за денний прийом було 35 травмованих, з них 5 отримали травму, послизнувшись на дворі. Додає, що звернутися за медичною допомогою необхідно, навіть якщо не відчули сильного болю чи набряку. Зазвичай підвертають в гомінкову спортивну суглобі стопу і, звичайно, в цій ділянці перелома або ж падають на витягнуту руку, або променева кістка ламається, або ліктьова, або ж плечова кістка можна зламати. Якщо вже появляється вже гематома крововилу, то це є прямі ознаки, може є якісь ушкодження. Тому обов'язково треба звертатися за медичною допомогою в травмпункт. Людина, яка травмувалась на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу. Згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Адвокат додає, що за кожну ділянку в місті хтось конкретно відповідає. У Хмельницькому за нерозчищений тротуар або сходи у кафе власникам загрожує штраф. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень, для фізичних – від 340 до 1360 гривень, каже керівник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницької міської ради Олександр Луков. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.